Стільчик для натхнення. У США на аукціон виставили крісло Джоан Роулінг. Письменниця сиділа на ньому, коли створювала перші дві книжки про хлопчика-мага Гаррі Поттера. Тоді вона мешкала в Единбурзі, сама виховувала доньку і заробляла небагато. І чотири стільці, усі з різних наборів, їй віддали знайомі. Стартова ціна зручного крісла – 65 тисяч доларів. Хто купить письменницький стілець, стане відомо завтра, коли відбудуться торги. Просто як стілець він не особливо цінний. Вона сама сказала, що він такий, який можна купити в якійсь дешевій крамниці. Однак з іншого боку, письменниця знайшла час, щоб прикрасити його. Ну і взагалі вона написала на ньому книги. І це важливо. Вона навіть тут збоку зробила позначку. Я створила Гаррі Поттера на цьому стільці.